В Умані на Черкащині особливий стан. У місто ввели 500 поліцейських. Готуються до приїзду хасидів. Цього року обіцяють рекорд – 35 тисяч. Як пережити іудейський Новий рік, ми знаємо. На що вмить може перетворитися свято? Та чи знають про це копи? Умань готується до штурму. Місто прийме рекордну кількість паломників. Більше 35 тисяч вірян з'їдуться з усього світу на могилу свого духовного наставника Рабі Нахмана. До іудейського нового року Рош Хашана залишається менше тижня. В райцентр традиційно заходить зведений загін правоохоронців. Цього року їх теж побільшало. Вже прибули понад 500 поліцейських. Днями до них приєднаються ще й ізраїльські колеги. На сьогодні загальна кількість особового складу, яка буде забезпечити охорону публічного порядку в місцях проведення заходів, це 520 співробітників. Додатково сюди нам виділили 150 співробітників, із них це будуть 100 спецпризначенців. У зв'язку з резонансними терористичними актами в світі тут прискіпливо перевірятимуть підозрілі авто. Тому цього року в Умані більше кінологів та вибухотехніків. Ми бачимо, що у нас коїться в світі, чи це дуже великі масові заходи. І ми розуміємо, що може таке статися, як бачимо на прикладі в інших країнах, так званий транспортний тероризм. Щоб цього не допустити, ми вийшли з пропозиції до мерії для того, щоб вигородити пішохідну зону. У районі проживання паломників та проведення масових заходів діятиме 16 стаціонарних постів і 10 пунктів пропуску. Копи ходитимуть містом цілодобово. Разом із рятувальниками та медиками організують оперативний штаб, куди надходитиме вся інформація про надзвичайні події та порушення. Спочатку грішать, а потім змивають свої гріхи. Навіть вибухи і кров не заважають хасидам святкувати Новий рік. І тепер в Умані всі з жахом чекають ексцесів на воді. Рятувальники напоготові. Цілодобово чатують водолази. Навіщо паломники масово лізуть у затоплений кар'єр? Що хочуть там знайти? І чим це може обернутися? Після Рош Хашана усі хасиди одягаються у чисті, білі наряди і багато моляться. Не обходиться Новий рік і без традиційних купань, які тут називають омовінням. Щоб очиститися від гріхів, паломники пірнають у прісну водойму, до того ж повністю оголені. Знімають навіть прикраси й аксесуари. Їм дозволено купатися у басейнах з підігрівом, а ті, кому холод не страшний, обирають для ритуалу місцевий затоплений кар'єр недалеко від могили цадика Нахмана. Эта традиция снимает всю нечистоту. Все количество людей, все идут в микву. Это как бы считается... Нет, миква, она теплая, вода подогревается, специальный ритуальный бассейн, который есть. Есть озеро, кто как, кто где, кто не боится, тот в озеро. Після гучних святкувань тут чимало нетверезих вірян. Відтак на березі звично пильнують водолази. Вживання алкогольних напоїв та заход в воду. Відповідно, ми виставили, тому що люди... Під час купання можуть судорога хватити, там серце стати, здоров'я погане. Ну, ми їх тут рятуємо. Глибина водойми місцями сягає більше 10 метрів. Задля безпеки паломників цього року тут встановили буйки. За них хасидам запливати заборонено. Поки що обходиться без нещасних випадків. Утім, рятувальники та водолази чергуватимуть тут аж до від'їзду останніх гостей. Моляться, святкують, розважаються на повну і по-чорному грішать. І все це в одному місці і в один час. Наркотики, вибухівка та пожежі у квартирах. Такий він – темний бік вчорашнього хасидського масового святкування в Умані. І пожежі, і квітучий наркобізнес паралельно з релігійними ритуалами – це ще квіточки. Сьогодні вранці біля одного з будинків, де живуть хасиди, прогримів вибух і пролилася кров. Ми ж попереджали – буде гаряче. Сьогодні вночі майже 35 тисяч хасидів зустріли в Умані 5778 рік. Не обійшлося й без надзвичайних інцидентів. Розпалювання багаття просто на балконах. І ось двічі за ніч пожежні машини виїжджали за тривогою. Але в новорічну ніч пекельне полум'я таки спалахнуло в одній з квартир на вулиці Софії Перовської. Ой,
Вони залишили без нагляду свічки, і вогонь вже охоплює кухню звичайної уманської родини. Із помешкання та сусідніх квартир евакуюють мешканців. І лише, на щастя, ніхто не травмований. Поліція теж на поготові. Навала хасидів для них завжди пік робочого року. Ось так тут під час святкування приїжджі іудеї облаштовують наркобізнес. Цей громадянин Ізраїлю привіз із собою канабіс. І, очевидно, торгував ним, розповсюджував між братами по вірі. Правоохоронці знайшли у його помешканні ваги та 25 пакетиків із травою. Як запевняє іноземець, наркотики зберігав виключно для себе. Він говорить, що для самоупотреблення. А він наркотики приїхав для самоупотреблення? Ну, тут покурити, кайфануть, і це все для нього. Для них. Багато ребят. А не знаєш, що законом України це запрещено? Та куди ж ви буквально запрошуєте, па? А, не знає. В Ізраїлі за таке цьому хлопцеві загрожувало більше 20 років ув'язнення. У нас же наркодилеру поки світить всього 3 роки тюрми. Ось так, поки одні заморюють гріхи, інші лише збільшують собі їх кількість. Але якби все це обходилось тільки шкодою власному здоров'ю, на смертельну небезпеку наражають усіх. В хід уже йде серйозна зброя. Зранку іноземних квартирантів, що оселилися ось в цьому будинку на Пушкінській, 46, неабияк налякав гучний вибух. Рвонуло у дворі. Постраждали двоє хасидів, які в той момент були разом. Травми, на щастя, не важкі. На місці зараз працює слідчо-оперативна група. Отримав легке ранення руки, кисти руки. Мальчик 2004 року народження, який від госпіталізації відмовився, і родичі відмовились госпіталізувати. Отримав ушиб його батько. Утім, поза камерою розмови геть інші. Кажуть, вибухнула граната РГД. Її начебто кинули з вікна. Найбільше пошкоджений металевий гараж, куди й потрапив снаряд. Зараз на місці працюють вибухотехніки і кінологи. В Умань прибули навіть фахівці департаменту карного розшуку Нацполіції. Правоохоронці опитують та перевіряють кожного мешканця будинку та встановлюють причетних до вибуху. Утім, про тероризм поки не йдеться. Інцидент розцінюють як хуліганство. Перевіряємо всі квартири. Устанавливаем людей, которые очевидцы, которые находились здесь в это время, с целью установления всех событий. Однак ані пожежі, ані вибухи не заважають більшості паломників святкувати та проводити свої ритуальні обряди. Сьогодні хасиди традиційно купатимуться у найближчих водоймах. На березі в цей час пильнують водолази та рятувальники, а також сюди суща знімальна група надзвичайних новин. Ну а в Умані готують яблука та мед. Там цієї ночі святкуватимуть юдейський Новий рік. І просто зараз туди з'їжджаються останні гості. На місці працює наша знімальна група. І без неприємних інцидентів не обходиться. Ортодокси-хасиди намагалися прогнати нашу журналістку лише тому, що вона жінка. Залишати місце зйомок довелося в супроводі поліції. Ось один із районів в Умані на декілька днів перетворюється на Ізраїль. Розмови, співи, вивіски – все на івриті. Шана Това – це вітання з Новим роком. Хасиди вірять, що Умань – це те місце, бо саме тут похований засновник братславського хасидизму Рабі Нахман. До його могили традиційно з'їжджаються паломники з усього світу. Це не праздник, це працювання. Це не свято, це важка праця. Ми приїжджаємо, щоби помолитися за прийдешній рік, за нас, усіх єврейських людей і за весь світ. Це фантастичне місце. Хай благословить Бог вас і вашу країну. Дякую вам. Сьогодні сюди заїдуть решта паломників. Для уманчан – шанс заробити. Іудеїв зустрічають біля автобусів із візками. За перевезення однієї сумки можна отримати від $1 і вище. За житло просять від $100 з людини на весь період свята. Умови хороші з усім, з кухнею, з садом, з барбекю, там басейн навіть є. Та навіть такі умови паломників не цікавлять. Місцеві скаржаться. Цього року попит на оренду різко впав. Через те, що хасиди самі побудували в Умані безліч готелів. Вони дуже багато построїли свого жилья. І за то такі наші вже не можуть взяти. Вони бронюють наперед по інтернету. Ми, мабуть, декілька разів ціни знизились.
Підготовка до Рош Хашану не менш важлива, ніж саме святкування. Усі метушаться, поспішають, одні скуповують продукти, інші подарунки для родичів і друзів. Дехто проводить себе до ладу, стрижуться просто на вулиці. Адже хасиди вірять, що у новий рік потрібно бути чистими ззовні та зсередини. Біля могили цадика Нахмана паломники просять прощення за гріхи, бо той обіцяв за пейси витягнути з пекла тих, хто хоч раз прийде на його могилу. Не обходиться без неприємних інцидентів, у знімальній групі намагаються перешкоджати. Забирайтеся, уходьте зараз. Якщо ви не заберетеся, у вас будуть великі проблеми. Це наша робота. У вас проблеми. Сварка через журналістку, адже жінкам тут не раді. На щастя, праворуч правоохоронці, вони виводять знімальну групу в безпечне місце. Іудейських представниць слабкої статі тут немає. Лише чоловіки і хлопчики різного віку. Насправді брати із собою жінок, вумань не прийнято. Вважається, що вони можуть відволікати від молитв, читанню яких хасиди приділяють особливу увагу. Жінки можуть молитися вдома, тут їм не місце. Ввечері хасиди готують святкову трапезу, обов'язкові страви яблука або спеціальні хлібці з медом, щоб привернути додому радість і солодке життя. Ми їмо яблука, змочуючи їх в мед. Це символізує солодкий новий рік. Ми хочемо солодкого життя. Кожен хоче жити солодко, ніхто не хоче гіркоти. Рош Хашан настає сьогодні з появою на небі перших трьох зірок. Триватиме свято 2 дні. Що в цей час трапиться в Умані, традиційно ніхто не загадує. За розвитком подій стежитимуть надзвичайні новини. Випалена земля, криваві сутички, пожежі та шахрайство. Умань оговтується від Рош Хашана. Місто тоне у горах сміття. Мешканці відновлюють пошкоджені оселі. Когось побили, комусь спалили домівку, а декому не заплатили. То чому ж українці й далі готові терпіти скандальних паломників? За скільки готові відмовитися від власного ліжка? Та чому бояться звертатися у поліцію? Чорний бік нового року по-юдейськи за 10 секунд. 35 тисяч паломників – це понад третину населення Умані. І всі вони вмістилися на кількох вулицях, які тут уже давно називають хасидським районом. З кожним роком тут з'являється все більше готелів і приростають нові поверхи у приватних будинках. Скупчення, розігрітих алкоголем, а подекуди і наркотиками людей, тож не обходиться без злочинів. Запекла сварка на івриті й удар ножем. Вихідними один хасид підрізав іншого. Поранений зараз у лікарні, але це ще квіточки. Деякі іноземці дозволяють собі підіймати руку й на місцевих, зокрема жінок. І постраждалі навіть бояться звертатися до поліції. Таке почало робити. Побило вікна, мене почало за барки брати. А вчора ввечері з другого етажа горшками побило горшки. То, що понаригували і понапісували, то вже я мовчу за те. В общем, ми боїмося лишатися, тому що він мене хотів душити, мабуть, я не знаю, що вже баба, а воно ж п'яне, очі вилупило. Гори сміття. Місто перетворене на звалище. Комунальники працюють цілодобово, але не встигають за такою кількістю людей. Мотлох на вулицях і в під'їздах. В будинку 46 на Пушкіна пакетами завалені усі сходи. Запах просто нестерпний. До потолка і прямо по сходах жир тік, як оце як смола чорна, затоптали. Оце ліфт не працює, подивись, що робиться. Все хорошо. З нижніх поверхів сміття вже прибрали, але чим вище, тим завдання ускладнюється, адже на цілий тиждень відключили ліфт. І подивіться, кнопочка світиться, а ліфт не працює. І люди впевнені, тут знову винні хасиди, бо комунальники зробили це навмисно, аби ті не поламали ліфт. Щоб хасиди не їздили, але я їм пояснювала, у ліфт диспетчерську дзвонила, що 4 дні, у них Рош Хашана 3 дні і шабат, субота, 4 дні вони пішком, їм не можна їздити ліфтом, а ми мучимося. Ліфт зупинили і в інших 9-поверхівках на Пушкіна. Старшому поколінню така ініціатива зовсім не подобається, адже спуститися і піднятися на 9-й поверх – то справжній подвиг. Чоловіки наші нездорові, і пучком вони не можуть ходити. Ми так, що бігаємо, ще такі молоденькі, да. А вони не можуть, і вдома сидять. Скаржаться і самі хасиди. Цій жінці доводиться щодня з візочком долати відстань із 6-го поверху і назад. Ми, що?
Та большой балаган. Та... І отак кожен день, за 6 днів, вона так з дітками, з колясочкою, да. Після втручання надзвичайних новин на радість мешканцям ліфт таки запускають. В аварійній службі пояснюють, він зламався, але не поспішали запускати і справді навмисно. Митки пусти, вони ж поламають зразу. Оце стільки є і стільки лізе в кабіну. Я кажу, напишіть на юриді, на ідіші, напишіть 4 чоловіки, не більше. А сам же хасіт єврейка, їм хоч на лобі пиши, вони все одно будуть лізти. По 8, по 9, я не знаю, уявляю, як можна 9 чоловік залізти в кабіну. Їм кажуть, виліз, а воно лізе, це, як сарана. І жодного дня без пожежі. Вони смажать м'ясо на балконах і просто залишають у квартирах запалені свічки. Діти граються сірниками та запускають феєрверки. Ось цей двоповерховий будинок на провулку Добросусідському зайнявся саме через небезпечні ігри з вогнем. Весь балкон у нас в спічках. Ну все в спічках розкидано. Це могли діти гратися? А там одні діти були, більше зрослих там не було. Зрослі внизу молилися, чи що вони там робили, ну він каже, що... І щось вибухнуло. Ну, вони пітарди кидали, це 100%. А ви пішли... отримали якусь компенсацію, чи взагалі реально з них отримати? У момент займання в будинку було щонайменше 20 паломників із дітьми. Господарі ж у цей час тіснилися поруч у трейлері. Щойно помітили дим із вікна, кинулися в будинок із вогнегасником. Однак хасиди ще й зачинилися зсередини і не пускали власників. У нас тут три гнітожителі. Він один гнітушитель схватив, побіг наверх. Хасіди його не пускали туди, де дим йде. Потім, в кінці кінців, вже бачив, що дим серйозний йде. Він їх розпихав і заскочив в хату. Відкрив, де сам очаг дима був. І дим сильно вже повалив. Вже було зрозуміло, що без пожарки нічого не вийде. Зараз господарі виносять із будинку вцілілі речі. Утім, їх не так багато. Меблі, техніка та практично весь одяг знищені вогнем. Документи на чудо залишилися цілі. Вони дуже були прикладені речами. І, ну, намокли, звісно, пожарники намочили, але цілі залишилися. Хасиди, які винаймали житло після пожежі, втекли і навіть не повністю розрахувалися з власниками за проживання. Скільки коштуватиме відновити будинок, господарі ще не знають. Але після ремонту планують застрахувати його, бо таки здаватимуть і на наступний Рош Хашана. Попри всі ризики і шкоду, яку завдають паломники, місцеві не готові відмовлятися від заробітку.